До початку повномасштабної війни у Лежинській гімназії було гамірно. У закладі панувала дружня атмосфера, розповідає її директорка Олена Кучеренко. Нині ж тут не почути дитячого сміху. Повсюди лежать уламки скла та цегли. В ніч на 24 грудня, близько час 40, це було ночі, двома ракетами С-300 було влучання. Ну, сказати, що це шок, це нічого не сказати. Це, знаєте як, це просто душа там в тих руїнах була. Зруйновано повністю 100% дах, двері, вікна. Праве крило навчального закладу внаслідок обстрілу повністю зруйноване. У ньому знаходилися комп'ютерні класи та кабінет української мови, каже Олена Кучеренко. Це куточки оздоблювали наші діти. За їхньою ініціативою їм захотілося якось яскраво розфарбувати школу на свій смак. Хочу сказати, мабуть, енергетика дітей наскільки потужна, що ви бачите малюнки. Малюнки все-таки збереглися, тріщини, руїни, але ми з вами знаходимося тут, потенційно небезпечно знаходиться, тому що йдуть руйнування, саме ця частина. До початку Великої війни у гімназії навчалося 270 дітей, нині ж 253. Вчителів також поменшало. Олена Кучеренко пояснює, деякі школярі разом із батьками евакуювалися за кордон і продовжують здобувати освіту там. Ми навчаємося дистанційно, уроки щоденно, у нас є розклад уроків. Два вчителі розрахувалися, але одна за сімейними обставинами звільнилася. Так. Одна вчителька виїхала за кордон і там знайшла роботу в Швеції. Викладачі із дому так ведуть уроки, але це все регулярно. Лежинській гімназії 50 років, 36 з яких працює вчителькою початкових класів Наталія Жарік. Каже, говорити без сліз про те, що сталося з закладом, не може. Це осколок, частинка ракети тієї, яка 24 грудня вночі прилетіла до нашої школи і її зруйнувала. Для кожного вчителя школа – це друга домівка. Напевно, я не побоюсь сказати цього слова, що навіть частину від сім'ї часу вириваєш для того, щоб віддати школі. У стінах Лежинської гімназії навчалися батьки сестер Ірини та Вікторії Русінових. Тут провели шкільні роки і вони самі. У них були тут свої спогади, свої історії. Їм тут дуже подобалось вчитись. Тут всі мої спогади. Тут було дуже багато спілкування з моїми друзями. Було дуже багато спілкування з вчителями. Багато ми бачилися. Зараз такої можливості немає. Перші емоції, коли побачила, було дуже шкода. Зразу сльози. Підтримали, прийшли вчителів одразу. Бо ми разом всі, треба один одного підтримувати. Після перемоги навчальний заклад планують реконструювати, каже Олена Кучеренко. Наразі ми разом із нашою сільською радою плануємо виготовлення, саме основне – це проектно-кошторисної документації. Наразі кошти знайдені, а далі вже, після перемоги, все-таки обов'язково школа буде відбудована. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.